дивну форму подання. Запросили на стадіон Олімпійський. Я сьогодні на стадіоні. Я так розумію, Володимира Олександровича не було. Я прийшов, тебе нема. Но я твердо переконаний, що він набереться мужності, доїде сюди і дебати відбудуться. Тим більше, що це є вимога українського закону. Я передбачаю, що було б добре, якби дебатів відбулося б декілька етапів. Дебати про позицію щодо ключового повноваження Верховного Головнокомандувача по програмі укріплення оборони і безпеки. Дебати, другий етап, по зовнішній політиці. І дебати, третій етап, це є по захисту конституційних прав і свобод українських громадян. Наступна позиція. Я з великим розумінням і схваленням поставився до тепер уже пропозиції пана Зеленського щодо медичного освідчення, щодо відсутності алкогольної і наркотичної залежності. Дві ключових позиції. Це має бути незалежно і сертифіковані медичні заклади. Я хочу подякувати виконуючому обов'язки міністра охорони здоров'я пані Уляні Супрун за те, що чітко наголосила, яким чином має відбуватися процедура. Я з нею не бачився, цього питання з нею не обговорював, але ці коментарі були важливі для отримання об'єктивної і неупередженої інформації. І тоді, коли сьогодні були запропоновані, щоб були відібрані, я не хочу там йти в подробиці, але я думаю, що лікарі можуть вам розповісти. Я хочу наголосити, що я одразу ж дав дозвіл і на проведення зазначених досліджень. І причому я навіть не знаю, які клініки, 4 або 5, ну їх, вони різні. І ті, хто висловив бажання приїхати і провести незалежний, неупереджений і сертифіковане дослідження, лікарів мають можливість це зробити. Наскільки повідомили, що перші результати будуть оприлюднені буквально за декілька хвилин, другі за декілька годин, і уже далі це буде обговорюватися в полі медичній. Але я вважаю, що це є абсолютно необхідна позиція. Я би вніс би в їх відповідні зміни законодавства, зробивши би цю процедуру обов'язковою, тому що питання відсутності алкогольної чи наркотичної залежності кандидата і в майбутнього президента – це є питання точно національної безпеки. Тим більше, ще раз скажу, що така велика кількість журналістів дає всі підстави стверджувати, що це є питання важливе для суспільства. Ще один аргумент – це є те, що 80 майже відсотків українців підтримують і вимагають проведення дебатів. І ігнорувати цю думку точно не повинен жоден кандидат. І саме тому сьогодні я забезпечую реалізацію всіх необхідних кроків для того, щоб дебати відбулися. І тим більше, що я вважаю, що вони мають відбутися якнаймога раніше. І треба припинити обмін думками через соціальні мережі і дати можливість українським громадянам самостійно, виходячи з тої інформації, повною, яку вони отримують, визначитися щодо своїх симпатій 21 квітня 2019 року. Дуже дякую вам. Питання не передбачалося, але моя позиція наступна. Дебати – це не є шоу. Я вважаю, що подібне, знаєте, зневажливе або легковажне звернення – це є неповага до політика Юлії Володимирівни Тимошенко, яка зайняла 3-те місце. І, до речі, неповага до її виборців. А більше 2,5 мільйонів громадян проголосувало за Юлію Володимирівну. Щоб вона сьогодні була в такій ролі, яку спробував відвести Володимир Зеленський.
Виборців треба шанувати. Я з повагою ставлюся і до виборців. В першу чергу я дуже дякую тим, хто проголосував за мене 31 березня. Я з великою повагою ставлюся до виборців Юлії Володимирівни Тимошенко. До речі, я з великою повагою ставлюся і до тих, хто проголосував за Володимира Зеленського. Вони не байдужі, вони висловили свою думку. І я буду робити все можливе для того, щоб переконати їх в другому турі проголосувати за мене. Але подібне ставлення я вважаю негідним. Дуже дякую. Дякуємо, колеги. Дякуємо дуже. Дякуємо.